ігри, пісні, розповіді, змагання, конкурси, інтерактиви. Саме у такому форматі протягом 3 днів проходив черговий вишкіл для майбутніх скаутів, педагогів. Створити цікавий гурток та володіти навичками колективної роботи – основне завдання тренінгу. Наша організація більше ніж 100 років і, відповідно, я прошу трішки про таке розказати. Також друге – це різні інтерактивні методи роботи з дітьми, роботи в малих групах, вирішення конфліктів, сучасні методи інтернет-технології, можливості такого плану. І третя частина – це більш практична частина. Ми спочатку в теорії розказуємо про якісь табори, про якісь мандрівки, про те, що можна робити в природі, в лісі. Але після цього тренінгу у кожного учасника буде завдання влітку відбути такий табір на 2 тижні, де вони будуть з дітьми, за них будуть відповідати. Долучитися до Пласту та стати волонтером-виховником закликає його голова Станіслав Андрійчук. Говорить, у труденний термін учасники вишколу оволодіють лідерськими якостями, познайомляться з правилами самовиховання та навчаться долати емоційне вигорання. Тобто є ряд навичок, які ми намагаємося виховати, самовиховати, можливо, у наших дітях. Це життя на природі, оскільки це велика проблема, особливо відірвати від гаджетів. Це критичне мислення в тому плані, що от вміти досліджувати, побачити з інших сторін цю проблему. Це вміння тільки самовиховання, тобто це теж такий важливий навичок, коли дитина, і виховник, і дитина, вони разом навчаються. У нас 80% молоді взагалі не виїжджає за межі області, а це якраз один з гарних шансів їздити на різні акції, табори. У Кривому Розі створенню скаутської спільноти допомагає криворізький нардеп Костянтин Усов. За його підтримки в різних містах України буде створено 18 гуртків, завдяки яким близько 100 дітей отримують нових виховаників. Ці тренінги потребують дуже багато ресурсів людських, а також фінансових, саме тому, що приїжджають і учасники, і інструктори з різних міст України. Їм потрібно проживання, харчування. Звісно, ми не можемо обійтися без підтримки наших приятелів, приятелів Пласту. Зараз це вже не вперше в наших навчальних процесах нам допомагає Костянтин Усов. Ми дуже вдячні йому. Ідея Пласту не тільки розвиток патріотичного виховання серед молоді, а ще й духовних, розумових, соціальних та фізичних навичок і цінностей. Адже молодь, яка поважає свою державу та пам'ятає її минуле, це шанс на велике майбутнє країни. Ганна Штонда, Роберт Сіваков, Олег Нікітін, Перший міський.